Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. На Дніпропетровщині завершилася нерестова заборона на вилов риби. Отож, усе про нерест знаємо від нашого гостя. Це Василь Волков, начальник Дніпропетровського обласного управління рибоохоронного патруля. Пане Василю, добрий день, дякую, що ви сьогодні добрий з нами. І все ж завершилася нерестова заборона. І ми знаємо, що вона була з 1 квітня на Дніпропетровщині. Діяла до 20 червня, повністю завершилася, до 16 або 17-го, це вже повністю можна було сказати, що в усіх водоймищах вона завершилася, в водоймищах Дніпропетровської області. Які результати, що можете сказати і чи були виявлені порушення? Дякую за запрошення. Хотілося дійсно підвести якісь підсумки роботи рибоохоронного патруля області за період нерестового. У нас і колегія буде по цьому напрямку 27-го. Хотілося сказати, що дійсно Дніпропетровська область такий нелегкий час відпрацювала, рибоохоронний патруль відпрацював. Є результати, тобто за період нерестової заборони, яка в нас була діяла в нашій області, було виявлено 777 правопорушень. Було збитки складає 7 100 86 тисяч. Знаряддя лову, які були вилучені з водойомів, це почти 506. Тобто практично робота проводилася, і це на сьогоднішній день дійсно показники нашої області дуже великі, порівняно з другими областями. Це каже за качество роботи на сьогоднішній день рибоохоронного патруля, хоча на сьогоднішній день у нас 8 співробітників пішли Збройні сили України захищати державу. Це не вистачає дійсно працівників. Ну, на сьогоднішній день, так. Да, як, мабуть, і в кожній галузі є і бронювання у нас на сьогоднішній день, як згідно розпорядження Кабміну, 50% від військовозобов'язаних. Тобто на сьогоднішній день це дуже актуальне питання. Або молоді, зараз питаємо, ну, знаходимося після тих студентів, які будемо. Відучилися, є питання, які в нас були на практиці, може, на сьогоднішній день візьмемо молодих співробітників на роботу. Тобто робота проводиться на сьогоднішній день по каскаду водосховища. Були питання по воді, перепад води були великі, тобто, но показує, що… Це від спеки? Це від тієї ситуації, яка є по самих водосховищах, по всіх. Це Київське, Кермічуське, Канівське, також Кам'янське і Дніпровське, тобто каскад водойомів, де є питання по воді було. Ви знаєте, по яких причинах, я не буду називати, але є. Риба віднерестилася, я думаю, що результат є. З 16 числа вже на Кам'янському відкрите промислове рибальство, а також з 14 на Дніпровському, Запорізькому водосховищі. Можна ловити рибу і рибалкам, і промисловим, да, так, і промисловикам для себе розпорядження є з військовою адміністрацією, військово ми согласовуємо, і на сьогоднішній день відкритий цей сезон. По знаходженню на воді, також хотілося наголосити, що по човнах, які на сьогоднішній день, ну, багато і дзвінків до нас, чи можна любителям виходити на човнах. На сьогоднішній день є заборона військової адміністрації на територію області. Заборона є на виход на човнах. У зв'язку з тим, що військовий стан, і щоб не допустити якихось таких негативних питань, і під мостами будуть, ну, прийде час, який буде перемога України, і буде тоді, будуть виходити і будуть наслаждатися своєю рибалкою. На сьогоднішній день з човнів. На сьогоднішній день можна ловити з берега, будь ласка, є міста дозволені, є інтерактивна карта, де були указані всі міста, як на період нереста можна було з удочкою і двома крючками. Тобто практично на сьогодні вся інформація, яка вся вона доступна на нашому сайті, на сайті Агентства рибного господарства України. Тобто практично все, що кому інтересно, є. Є зміни по любительському рибальству, були введені, ну, по нормах там є чуть-чуть, і питання самих там. А які зміни? На сьогоднішній день зміни.
додавалися ваги або для того, щоб можна зважувати, і перелова менше, не було, зробили, що на сьогоднішній день, будь ласка, є кантер або ваги, або якісь, а також лінійка, для того, щоб можна було ловити дійсно ту рибу, яку дозволено. Маломірки не ловити, ну, тобто це є. А також трофей, який є на сьогоднішній день, ну, 3 кілограми так і залишилося практично. Тобто на сьогоднішній день це питання, воно вже введене, і я думаю, що люди це, ну, хто порядочні рибаки, вони будуть додержуватися цього питання. Угу. Не будуть переловів, не буде ніяких питань тоді до них. Так, якщо так сталося, штрафи зараз збільшили збитки на сьогоднішній день. На сьогоднішній день постанова Кабміна збільшилися збитки. Тобто одна рибина може коштувати від 1586 до 5177 – це сом. Тобто це саме більше, ну, з пресноводних риб, яка в нас водиться. На сьогоднішній день дійсно вона якийсь стримуючий такий фактор є, тому що не кожна людина подумає, якщо перелови або незаконне там браконьєрство, то насчитували по 2,5 мільйони, по 800 тисяч і по мільйону. Тобто практично на сьогоднішній день це теж фактор здержування. Люди не кожен. А тим, хто порядочно ловить там, на удочку, відпочиває, ніяких питань, думаю, не буде рибоохоронного патруля до цих людей. А якщо, наприклад, людина взяла човен і попливла, ну, моторні човни взагалі заборона, так, а якщо, наприклад, це човен, за допомогою якого рибалка хотів би половити, то які покарання передбачені? І, ну, як покарання, взагалі більше ці покарання проводить поліція, їх більше повноважень. Але ж бачу, з вами поліція не виїздить. Ну, не часто, ну, це їхнє теж випадків питання. Да. Ми можемо тільки людину наказати, або якщо в забороненому місці були, або перелови, або забороненим знаряддя ловами. Тобто ми не можемо, ми визиваємо 102, і всі є такі випадки, ми визиваємо 102, і поліція тоді займається цим питанням. Або, ну, поки так. Ну, люди, хочу сказати, що на сьогоднішній день, поки складу водосховища, ну, з розумінням відносяться до цього. Не випливають, так? Практично немає таких інцидентів великих, щоб такі резонансні були. Угу. Деякі такі случаї, ну, вони розказуються, вони розуміють, що сьогодні, на сьогоднішній день є війна і є заборона військової адміністрації області, так що я думаю, що все буде добре там. Привітайтесь, будь ласка, нашим фрешем, пане Дякую. Василю. Розпочато бета-тестування нового функціоналу «Є-риба». Розкажіть, будь ласка, хто користується цим новим функціоналом і для кого він започаткований? Це нове вводиться в Україні. Тобто практично це для промисловиків, щоб вони могли саме вводить електронно у них повністю там таблиця, вводять і рибу, журнали, виход, все остальне. Тобто вони це все записується, ввели, і плюс доповнили до цього ще GPS-и, тобто для того, щоб він виходив і він включав, і видно, що він виходить, тобто контроль іде, іде на Київ, іде в Дніпропетровську область, іде на Київ. Тобто абсолютно воно все просліджується. Зняти питання, щоб менше на ринках було браконьєрської риби. Тобто це йдуть і накладні електронні будуть до першого покупця. Тобто це воно зараз йде такими швидким, цивілізованому, і щоб витягнути більше непідконтрольне рибальство. Тобто, ну, більш вивести в тінь це все. І риба, це дійсно, вона допоможе. Ну, я думаю, європейці, якось європейські держави, всі, що працюють по цій системі. А який принцип роботи в європейських країнах? Тобто, от що покупець купує? Чи він впевнений в тому, що це справжня це все йде просліджування буде, риба, що ця риба виловлена ставок номер один, чи там водосховище, тобто вписується і все дивиться. І любий покупець, ну, першого чи покупець, йому інтересно, откуда це, чим вона там була. Ну, так, чим харчувалася. І аквакультура туди входить, звичайно. І риба буде аквакультура подавати. На сьогоднішній день буде зрозуміло, чим вона кормилась, де вона виловлена,
коли вилуна, як її було там транспортування. Ну, то есть це цілий перечень. Зараз це відпрацьовується. Я думаю, що в ближчий час, думаю, в липні місяці вона вже буде задіяна. Зараз іде тестовий це все. Практично зараз всі користувачі, це не тільки наша область, це вся Україна. Тобто на сьогоднішній день Міністерство АПК, а також наше агентство рибного господарства України теж цим питанням дуже переймається і воно на сьогоднішній день актуальне. Як, ну, сприймати можна по-разному і люди, і громадськість, ну, я думаю, що те все, що нове, воно завжди сприймається так чуть-чуть таке. Ну, це така, мабуть, людська психологія. Ну, думаю, що люди працюють. Ну, може, тому що просто ще не налагоджена система? Не налагоджена. Багато людей на сьогоднішній день, багато людей, ну, відсутня, будемо так, інформаційно. На сьогоднішній день ми дійсно включаємо це питання, щоб інформації більше донести. Це більше буде до користувачів, до тих промисловиків, які на воді вилавлюють рибу, а також аквакультура чи спеціальне товарне рибне господарство велике на сьогоднішній день. Тобто є питання, вони відпрацьовуються. Я думаю, що як запуститься, воно більше-більше, ну, динамічно покажеться, і я думаю, більше буде це все висвітлено. Так, ось саме до цього питання. Днями відбулася дискусія з назвою «Рибне господарство майбутнього. Інтеграція науки і закону». Що вдалося з'ясувати? І якраз саме такі наради, такі дискусії, вони здатні допомогти усім учасникам рибного процесу зрозуміти, що ж ми в майбутньому хотіли би бачити, як ми хотіли би розвиватися. Чим хочеться сказати, що дійсно на сьогоднішній день проводяться ті вебінари, тобто для того, щоб люди можна більше розширено на сьогоднішній день по самі зміни по рибному господарству, багато законів приймається, багато які на сьогоднішній день у Кабміні, зараз не в Кабміні, а в Верховній Раді на сьогоднішній зміни там є, по аквакультурі є зміни на сьогоднішній день. А можна, якщо коротко, трошки про ці зміни, щоб люди ще на, дивіться, знали? Вони ще напрацьовуються. Це дискусія, ну, в общому, дискусія на сьогоднішній день. Як воно зараз піде, тому що залучають, будемо так, донорів європейських для того, щоб могли на сьогоднішній день допомагають нам на даному періоді допомагають наші партнери європейські, міжнародні там, для того, щоб можна там корма надають, навіть безплатно її здають деякі організації. Тобто для того, щоб підняти на вищий, ну, на, будемо так казати, рибну галузь, чуть-чуть підняти. Що дійсно на сьогоднішній день так, на душу населення України, хоч і зменшилось, ну, мало, 13 кілограм, а в європейській там чи 11, 13, а в європейців 23, там 20. Тобто абсолютно є куди довіратися. Тим паче, що на сьогоднішній день скільки водойм є в Україні, які ще не задіяні. Для того, щоб закон діє там. Дуже важко отримати ці деякі водойми з орендою, там, ну, багато таких перепон. На сьогоднішній день, може, я так надію, що на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що європейці це бачать наших, ну, в нас партнерів, і я думаю, що трошки буде змінюватися, буде більш доступних простим людям можна буде отримати і дозвола, і на сьогоднішній день я вам хочу сказати, щоб люди зробили вже другий рік наше Міністерство АПК та і всі зробили доступно всім громадянам України участвувати в лотах. Подаєш документи, проводиш, і воно аукціоном, тобто абсолютно не знаючи нікого, ти получаєш і виграєш лот. І ти можеш працювати на водойомі. Такого раніше не було ніколи. Тобто, зняли це. Як часто люди користуються такою послугою? На сьогоднішній день вони користуються раз на рік, тому що лоти розігруються там в грудні місяці, ну, в січні і так же в подальшому. Тобто на водойоми виносять наука, додає бачення своє і додає, скільки там лімітів, ну, і виставляються лоти. Ти покупаєш лот, там
4, 5, 10 лодок, човнів, а також сітки, де вписані робити, а також ліміти. Тобто абсолютно цього раніше не було, тому що це видавалося комісіонно, там голосували все це. На сьогоднішній день ніхто нікого не знає. Ви можете подати, якщо у вас любий може громадян України подати і участвувати у цьому, якщо у вас є бажання участвувати у промисловому рибальстві і подальшому. Трошки можна заробити, так, на цій справі? Що робити? Можна, люди відійшли від того, що хто-то там должен щось підписати, щоб завтра я це сам. Цього сьогодні не треба, воно автоматично. Ти виграв лот, виграв. А може і для себе, так? Кому? Може, ну, абсолютно. Ну, на сьогоднішній день така картина. Тобто це для того, щоб можна, щоб люди займалися розвитком рибної галузі. Це теж великий плюс. Звичайно, тому що так хочеться зловити риби, а дуже багато є ставків, які вже чиїсь, приватні, наприклад, так, треба і дозвіл мати, і взагалі просто так рибою не половиш. Ну, тобто не так багато місць для рибалок. Є общі державні водойми, де, будь ласка, би на, будемо так говорити, можете віддихати, ловити, не порушуючи закон, і все буде добре. Там, де є частне, да, там є частне підприємство, воно там кошти туди вложено, може за платну рибалку, яка є. Всі міста, які є там комунальні або державні, або, тобто в кожному селі, будь ласка, теж може. Навіть якщо ти взяв в оренду, тобі теж не зробити людині, яка мешкає на території цього селища, щоб вона могла спокійно відпочивати і ловити рибу. Все. Ну, ось так і повинно так бути, і звичайно, пане Василю. З приводу, останнє вже питання, з приводу того, як можна зараз скористатися тими сітками, які залишаються у вас вже після того, як ви вилучили їх у рибалок, так, у браконьєрів, то ці сітки передаєте на потреби ЗСУ. Ну, на сьогоднішній день, да, дійсно, є постанова Кабміна по 1340, де ці сітки або знищити повинні. Ну, на сьогоднішній день ситуація, ви бачите, що військовим потрібно на передовій, а також захищати себе от наших бійців. Ну і наша невелика така допомога. Ми надаємо, є письма військової частини, командира військової частини, подається на військову адміністрацію, тому що вони є розпорядники згідно військового стану. Направляємо письма, вони направляють письма, і потім ми їм передаємо ці згідно чинного законодавства. На сьогоднішній день було передано вже, я думаю, десь 20 з чим-то кілометрів сіток. Також були передані Збройним силам ті човни різинові, які були вилучені безхозом, от і по 1340 ми передали військовим 10 човнів електродвигун, тобто для того, щоб можна було забезпечити хоча б такими, ну, невеликий, ну це вклад теж для того, щоб хлопці наші були якось забезпечені хоча б таким малим. Також передавали човни і в Миколаївську область, частина морської піхоти. Тобто, ну, займаємося цим питанням і питаємося, щоб допомогти їм. Я вам дуже дякую, пане Василю. Василь Волков, начальник рибоохорони Дніпропетровської області, був сьогодні в нашій студії. Дякуємо за інформацію. Так, і хочеться, щоб рибне господарство розвивалося, щоб і люди розуміли, що потрібно, що ми можемо зараз на сьогоднішній день робити, і в яких ситуаціях краще все ж почекати. Почекати до кращого часу, до того моменту, коли ми спокійно можемо виїздити, випливати, виходити на річку, на водоймище і ловити рибу. Хотів подякувати Збройним силам за ту, дійсно, що вони сьогодні виконують таку роботу. І благодаря їм ми сьогодні ми можемо спілкуватися з вами і дивитися людям. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин. We'll be right back.